Дороженькие, я вас витаю. В Музее народной архитектуры и быта в деревне Озерцо, что под Минском, я вам покажу, правда, не все объекты, но среди них это деревянную часовню из деревни Королевцы, ветряную мельницу XIX века, Свято-Преображенскую церковь 1704 года. Итак, трохи поговоримо про то, як будували хату. Територія є, треба обрати місце. Ну, просто так, де хочеш поставитися, нельга було, особливо раніше. І нельга було будуватися, де у нас стояли млини, де стояли у нас кузні, де стояли скрижування дорог були, то есть місце з приметами, де у нас темні сили водяться. Так само, коли вже обрали місце, треба перевірити його. Як перевірити? Різні способи, саме мої любимі, просто коли клали березову кору на 3 дня, на 4-й приходили день і глядели, що під этой корой. Коли там дождеві черві або чорні маленькі мурашки, добрий знак, можна будуватися. А коли це павук або звичайні муравьи великі, то ні, треба було обирати друге місце. А ще коли люди переїжджали з одної хати у другу і будували нову, треба ж було спитати ще одного господара хати. Це у кого? У хатника, да. А як спитати? Увечері в угол насипали зерня з питанням до його, на раніцю глядели. Коли зерня не крануто, все добре, бере свої речі, переїжджає разом з вами. Ну а коли воно розбросано, то йому не подобається, треба було, ну, як договоритися інакше. А як він переїжджає? Ну, зараз то в нову хутори кого ми пускаємо? Кота. Кота, кошку, да. Ось. І, ну, хтось ті певня, хтось ще кого, ну, раніше коли. А так, у нас хатник, і він має таку, ну, увогуле може перетворатися у живель. Ну, йому ж треба виходити на двор, пройтись до сусіда, до другого хатника, там з ним щось типу кумекати. Ну, у них цікава така ситуація, що на території Білорусі у хатників є своя сім'я. То есть он заводит домовушку, деток наробить, и потом эти детки переходят. Глянь, что робится. А? Глянь, что робится. Ну, хатники. Головне, щоб хатник не збіжав з вашого дому. Вот. Ну і ось у кота кошку перетворився, і ось перший у хату заходить, тому що він справжній господар. Ну і вогуле, откуда ж появився хатник? А лічилося, що хатник це перший господар, який вогуле хату почав будувати. Тобто перший з роду вогуле. І він у вигляді духа переходить уже як господар. Все, обрали місце. Будувалися десь у середині красовика після Благовіщення. Бо на Благовіщення і птушка гніздо не в'є. Нельга було кранати землю. Ну перед гэтым треба заробити бервяно. У якої пору году заробляють? Зимой. Зимой, да. А чому зимой? Бо сухое древо, бо у нас є сніг, на санях лепше перевозить. І зимой ще у нас люди більш свободні. Бо літом, весною і осінню початки ми працюємо на полі. А яка порода дерев використовувалася частіше за все? Сосна, єль. Да. Вона смолиста, довга, легко опрацьовується, є більше всього на території Білорусі росте. І стояли у нас хати, вогуле будували всі разом, вся вёска, толокой, такою огульною повинністю. Ну, тому що треба будуватися хутко, не як зараз на 3 роки там розбиватися, на 5 років, ось коробку ставити 3 роки. А тоді все, за місяць, щоб все було, щоб можна було переїхати, а потім працювати на полі. У нас хаты стояли на центральной Беларуси на земле. То есть, как такового подмурка не было, то, что вы тут бачите камни, это сучасная реставрация. Как хаты стояли дольше. А тогда первое бервяно, оно было на земле. Ну, первое бервяно могли робить с дуба. Ну, это кто богато, мог дозволить себе. И он мог прослуговывать до 80, 60-70 годов в среднем прослуговывал шарот, солома 50-40, не так много. И она не текла только там, где у нас конек, там, где труба, а в остатній час она не протекала. Один, чому її відмовлялися. Огонь. Да, бо даже у дошки, вот можно убачить, где темная, настолько она промокает, низ завсюду сухие. И вы видите, что снизу загорится, то и дошка не допоможет, все сгорит за раз. Вельми хутко. Ну, а зараз ми будемо заходити внутрь хати, коли ласка. І бочки різні. У нас і таси, бочки, ємкості дров'яні. Це все тим, що тут живе некий ремесник по древу. І це бондар. У нас ми можемо побачити цікаву композицію. От
На что похоже или что это? Нет, ступа там. Это у нас, да, прачечная машина называется А жлоб. холодильник что? Нет, это жлобка. Это замачивали белье. Да, замачивали, 3 раза меняли воду, все, треба брать. У нас очинялася там ось протка отдулена, виливалася у ночь, і потім на вулицю. Да, і могла і тут течь, ну, у кого як. Тут мог бути і глинобитний пол, а не земляний. И, конечно же, и жорны, ну тут жорнок, яны там у воровне жорны знаходяться, а так жорны были у кожному хаті, бо ну, млинару, вести, звичайному селянину, это дорого. Ну, ему 1/10 частку урожая треба дать, так еще и много есть. Да. А вот пришла наглядчица. Спали сидя, полностью лежа на спине не спали, бо так решили, что спали померлые, тому треба вот сидя. На боку могли спать, на боку спали на лавах. Коли много людей, ну а зверху дети. Вот, все вельми просто. Наступная частка головная у нас гэта стол и похоть. Конечно же, похоть завсёды по правилам по дайгоналі насупраць печки, бо печка гэта вогнішча, а у нас образ обороняет похоть от розных няшчасця. Ну и перший, кто садится у нас за похоть? Гаспадар, самый головный человек, коли гость проезжая, гостя поважаного садили, коли з веселья ідзе молодожонов садили под похоть, ось ён перший пачынаў есці. Шулі знизу вставляли праслицы. 10 оно было драўляное, 10 камянёвое, 10 костяное, 10 керамичное. Ну а больше продвинутый вариант технологичный, это коловорот, самоправильная машинка. Вось. Ну а коли уже все, ну мотовилу можем убачить, коли уже готовые у нас ниты наматывались для просушки, как было зручнее, потом уже у клубки, у косы могли сматывать. Ну и просушенные готовые ниты упрягали все у кросны. Кросны. Их, ну, увогуле гэтым всем займаліся ўжо осенью пасля того, як поле собрали, и лён так само. Вечорки называли. Давайте зайдем внутрь, поглядим. Дали ласку, помним. И мне хочется добавить ложку дегтя. У первой хате, так называемая наглядчица, за то, что я нечаянно зацепила манекен, с хаты меня выгнала. Так что будьте осторожны. Подман фотошоп тих часов. Печку або вечеру робити, або сніданок. Ось обід то вже робився повноцінно у нас у печці самой. Розпалювали 5-10 хвилинок, посмажить яйки з кибасой, сали, самое доброе. Коли ласка руками тут я брус не трогаем, не садимся так. Ось можна убачити, висить колиска. Колиски подвесные. Виробляв батька обов'язково, або приймав уділ у її виробі, як діти шанували в будущее своїх дітей, свого батьку. Внутри лялька. Лялька без твару, без ліка, ви можете убачити, бо нельга, як була колиска пустая. Коли вона пустая, туди може залізти некий дух, або чорт прийняти обличчя дитя, це не добре. Несе всі гостинці, які я приймаю. Ну, самое головное все ж таки коза, бо она символ плодородности. Где коза ходит, там жито родить, где коза симптом, там жито симкоп, где коза хвостом, там жито кустом и так далее. Скочу, эта козочка по двору упала. Ой, сдохла коза, бедная господар, я кипи сусал, да и понюхали кабинажила. И тут начинаются торги. Ну, кто там ведает, богатых господар, можно просить более. Ой, не подобается эта кабаска. А неси-ка самогонки, ну и так далее. Потом уже выступают другие, медведь, там со Смоленской академии, медведь, ты такие ученые, покажи, как мужики с корчмы идут. Певень идеи, кого он первый подошел, плюнул зерни, все, такого права, значится, у будущем годе, все, ты выходишь уже замуж. Могли так само по поясам гадать, ось там висять у бабином куте у нас поясы. Под окнами не подслухивали и глядели, что гадают девушки. Сами-то хлопцы гадали только на жнива и гадали на урожай. Ну, самое главное, что было урожай. Могли гадать и под обрусом, могла быть соломинка. Ну, так гадали все. Дитя буде, и глядели, какое життя будет, сколько детей, богатый, небогатый. Які дівчата на лавці, поглядите. Семечек нема, поели. А где ваши семечки? Все, кончились. Хлопцев ждем. Поглядите, а где хлопцев взять? Хлопцев ждем на подходе. Гармонисты. На подходе? Гармонисты. Я точно. Музей народной архитектуры и быта – это не только исторические факты, экспонаты.
Это еще и место, где можно весело провести время с семьей и друзьями. Одна из главных фишек – это проведение традиционных обрядов и старинных праздников, и можно в них принять участие. Можно отметить важное и значимое событие в своей семье. Например, сватовство, свадьбу, рождение ребенка. Ой, нам повезло, як повезло нам. Да, ось-ось прийдуть. Ну скажите нам что-нибудь. Идем, все, потом наливать тут будут. Копілося, пілося, хотілося і моглося. О,